Вітаю всіх українців та друзів України. Сьогодні пропоную вам поговорити про важливі змісти та тенденції. На захоплених територіях російські окупанти відновлюють пам'ятники Леніну. Так, повідомляється про відновлення пам'ятнику вождю всіх трудящих у Новій Каховці. Таке саме відбувається і в інших містах. І ви знаєте, це дуже дивно. Путін вже давно стверджував, що саме більшовики на чолі із Леніним фактично створили Україну у її міжнародно визнаних кордонах, подарувавши їй землі з ісконно-русським населенням. В 20-ті роки минулого віку більшовики формують Совєтський Союз, по яким-то причинам, по непонятним до сих пор, передали значительні території, геополітичні пространства в адрес квазігосударственних образувань. А потім, розвалившись самі, розвалив свою партію знутрі, розвалив Совєтський Союз, привели к тому, що Росія втратила колосальні території і геополітичні пространства. Чому ж тоді відновлюються пам'ятники цій людині, яка так несправедливо вчинила по відношенню до Росії? Просто 100 років тому більшовицька Росія окупувала Україну. Але українці чинили опір. І задля того, щоб легше було цей опір здолати, росіяни взяли на озброєння популярну тоді комуністичну ідею. Ми воюємо не з простими українцями, а з панами, буржуями та куркулями. І визнали право націй на самовизначення, тому і було проголошено радянську Україну. І значна частина простих і непростих українців повірили в цю брехню і не стали чинити опір. Чи варто нагадувати, що більшість тих українців, які повірили в те, що можна зберегти українське, національне у новій комуністичній імперії, були знищені, коли росіяни вирішили, що можна не заграватися з націоналістами, тобто з українцями. Саме тому Ленін для росіян – це людина, завдяки якій їм вдалося відновити свою імперію, яка 100 років тому майже розвалилася. Його пам'ятники в Україні – це такий самий маркер і знак імперії, як орли римських легіонів в Галії. Гадаю, що зараз ні у кого немає сумнівів, чому цих пам'ятників немало і не має бути на українській землі. Український бюджет має величезні проблеми із наповненням. Внаслідок війни до 40% і більше українців лишилося без роботи. Зараз ситуація трохи покращується, але дуже повільно. Через блокаду чорноморських портів український експорт обвалився наполовину. Значна кількість бізнесів зупинилася через бойові дії. Очікується, що у квітні до бюджету вдасться зібрати не більше половини плану. Українська делегація була в Вашингтоні, намагалася переконати міжнародні валютні інституції, міжнародні фінансові інституції в необхідності надати Україні десятки мільярдів доларів допомоги, причому гроші потрібні вже зараз, адже за оцінками уряду вже цього місяця український бюджет недоотримає половину податкових надходжень. В той же час військові витрати виросли в рази. Зараз на оборону та безпеку України витрачає за місяць стільки, скільки витрачала до цього за рік. Отже, за такої ситуації зрозуміло, що всі інші соціальні видатки під загрозою. Український уряд вже оцінив нестачу у 15 мільярдів доларів у найближчі 3 місяці. Українська делегація у Вашингтоні серед іншого веде переговори про фінансову підтримку України. Як негайно, так і на довготермінову перспективу. Йдеться про сотні мільярдів доларів. Директорка-розпорядниця МВФ вже закликала донорів працювати над забезпеченням 15 мільярдів доларів на 3 місяці для Києва. І покрити цей дефіцит можливо лише за допомогою міжнародних донорів. Схоже, що вони це розуміють і готуються це зробити. Єдине, що механізм такої допомоги ще не розроблений, і все це потребує часу. Для міжнародної спільноти взагалі складно швидко надати гроші. Можливо, немає механізмів, або потрібно закласти їх до бюджету. Краще, щоб ці гроші надавались як гранти. Це великий запит до міжнародної спільноти. Цього тижня нам приємно було побачити значну готовність допомагати Україні. Потрібно багато працювати, щоб знайти необхідні кошти, але всі докладають зусиль. Але певне, Україна отримає все, що потрібно. Бо цивілізований світ розуміє всю загрозу путінської Росії і необхідність її поразки.
До речі, візит Анджеліни Джолі до українського Львова. Голівудську акторку помітили на Львівському залізничному вокзалі. Там вона зустріла пасажирів евакуаційного поїзда з Покровська. Наступною локацією Джолі був один із медзакладів. Жінка провідала дітей, які постраждали від ракетного удару російських військових по вокзалі у Краматорську. Також акторка та посол доброї волі ООН спілкувалася та фотографувалася із вихованцями школи-інтернату. Яка не тільки є відомою акторкою, а ще й послом доброї волі ООН, наявно демонструє, на чиєму боці всі симпатії та допомога цивілізованого світу і хто є мордором сучасності. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.